Хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає. І добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія. Хай земля, хай земля радіє. Дякуємо. Ну, а зараз наостанок для вас буде співати Христина Ольга.
Панасюк. Зустрічайте, будь ласка. Вітаю вас, друзі. Хочеться подякувати всім вам за нашу руку, за нашу землю, за наш спокійний сон у наших мирних містах. І хай береже усіх вас Бог. І хочу подарувати вам трішки своїх пісень. Я прикрию, брати, чуєш, я прикрию. Я не дам занапастити свій народ. Бо країна вільна, наша світла мрія. На шляху до мрій не буде перешкод. Я прикрию, брати, чуєш, не здавайся. Неможливе зробимо за життя твоє. Як по рації почуєш, пригинайся. Знай, твій брат не забуває, що ти є. Потрійний залп, рве метал. Вогонь здіймається увесь. А в серці так, тебе люблю. Додому швидше повернись. Я повернусь, лише чекай. За мене, мамо, обіймай. Знов автобій буде земля. Твоя земля, свята земля. Десь крізь пустають втомлені снаряди. Десь крізь солоне 333. А земля пропахла порохом і димом. Та не спинять ні морози, ні вітри. Не здавайся, чуєш, я прикрию, брате. Я з тобою, чуєш, рук не опусти. Нас одна з тобою, Україна, мати. І ми тут, щоб її волю зберегти. Потрійний залп, рве метал. Вогонь здіймається увесь. А в серці так тебе люблю. Додому швидше повернись. Я повернусь, лише чекай. За мене, мамо, обіймай. Знов автобій буде земля. Твоя земля, свята земля. Хочу подякувати за те, що ви не втомлюєтеся, даруєте нам наснагу жити, творити, писати пісні, радіти всьому, що ми маємо. Я не втомився, а ти? Я не спав шість ночей, руки стерпли від болю, а в думках лиш на мить. Вириваюсь на волю, я забув про брехню, про чиюсь бездіяльність, знову град прилетів, повернув у реальність, третю зиму вогню, нам війна гарантує на своєму шляху, себе жально руйнує, а я мовчки роблю те, що маю робити, бо це наша земля, моїм дітям тут жити. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наше барі з них світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наше барі з них світи. Я не втомився, а ти? Я не спав шість ночей, а думки полетіли до дітей, що для нас оберегі зробили, до жінок, що в молитві проплакали очі і застукать сердець, що надії тріпочуть, в когось щастя в рушах, хтось мільярди складає, а хтось все віддає, до краплинки, до краю, бі війна принесла та навчила.
не час моїм дітям дожити. Я не втомився сили, я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче на різних світи. Я не втомився, а ти, я не втомився сили, я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче на різних світи. Я не втомився, а ти, наче на різних світи. Я не втомився, а ти. Дякую. Пісні отримали свої кати. Ассоциация участников ЭКОС 25-го батальона Киевская Русь за свою творчесть Кристина награждается медалью за верность. До вашої уваги В'ячеслав Купрієнко. Часу, як зрозумів, взагалі нема, так? По одному куплету ангелы разведки. Я замыкаю. Тревоженное молчание, ночное ожидание, приказ один, судьба одна на всех. Награды, документы, пустые сантименты оставим мы на взлетной полосе. Уходим на задание, кромсаем расстояние, и время рвется в кучу от винтов. В тылу врага назначено свидание, и нужно хоть на миг опередить врага. Охота, неохота, такая вот работа, опасная профессия, мужское ремесло. Мы ангелы разведки заоблачного флота, военные бродяги и короли. Запутать небесные маршруты, под крыльями танцуют и поют. Удачу мы надежно уложим в парашюты и высадимся там, где нас не ждут. Затеяла природа нелегкую погоду, а мы как раз такую ждем. Укроемся снегами, развеемся ветрами, туманами осядем и прольем дождем. Неохота, такая вот работа, опасная профессия, мужское ремесло. Мы ангелы разведки заоблачного флота, военные бродяги и короли ветра. Следы от нас остыли, растаяли как нить, нас даже не остыщет позывной. Берет наш ярко-синий, как небо Украины, под нашими ногами шар земной. По нервам, как по нотам, стрекочут вертолеты, загнали нас в ловушку лагеря. Да только все напрасно, мы черти в рукомашной, не зря нас обучали, ох, не зря! Мы смертные, и все же отечество дороже, выше чести только небосвод. Мы родины и солдаты, и братство наше свято, разведчик в бою не подведет. Что завтра будет с нами, вернуться ли не знаем, мальчишки с 18-й весны. Историю спецназа пропишем перед нами, живых и не вернувшихся с войны. Охота, неохота, такая вот работа,
Опасная профессия мужское зло. Мы ангелы разведки, военные бродяги и короли ядра. Написано на вірш маріупольського поета Оксани Стоміної. Вона під час окупації була в Маріуполі, і коли все це почалось, і вже над виконкомом майорів прапор Росії, де Дерині, зрозуміли, але на одній будівлі ще декілька днів майорів прапор України. І вона кожен ранок бігла туди дивитись, чи є там той прапор, як остання надія, як розуміння того, що тут ще Україна. От у нас така вийшла пісня, називається «Останній прапор». Дякуємо вам. Ось просять запросити на біс, будь ласка. Христино, хочуть ще почути від вас, ну, одну пісню, будь ласка. Сейчас мы еще немножко, сейчас оно там 5 секунд, все.
у нас нова пісня дуетна. У нас сьогодні прем'єра буде.
Дарницька районна рада старшокласників «Стріла». Подяка шкільний театр «Олімп», середня школа 113 міста Київ. Подяка Оксамита. Подяка народний художній колектив ансамблю народного танцю «Усмішка сонця». Подяка співачки Олена Зубакова. Не сходьте з сцени, зробимо колективне фото. Подяка художньому керівнику Ларисі Зучинській. Подяка Брусак Ксенії. Подяка Роман Ващук. Подяка художньому керівнику Антоніні Жичинській. Ну і щира подяка організаторам, основним організаторам нашого заходу Дарина та Тетяна Коломицькі. Їм вручається відзнака за вірність українському народу. Дякую всім присутнім. Шановні, а тепер, будь ласка, прохання, давайте піднімемося на сцену, зробимо колективне фото.